Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Центральна виборча комісія призначила дату виборів у 4 об'єднані територіальні громади Тернопільщини, а саме в Млиновецькій, Вікнянській, Нараївській та Великобірківській. Загалом в Україні в цей день пройдуть вибори у 86 громадах. Отож, про майбутні вибори сьогодні говоримо разом із нашим гостем, а це Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Я вас вітаю. Доброго дня. Доброго. Отож, у нас зараз в області 49 громад, буде 53. Як виглядатиме виборчий процес для цих мешканців 4 громад майбутніх? Виборчий процес, згідно закону України про місцеві вибори, розпочинається 2 листопада. Тобто це вже за 50 днів до дня виборів, як це передбачено в законі. Тому, відповідно, було прийнято рішення Центральної виборчої комісії. Воно приймається за 70 днів. Тобто, а сам безпосередній виборчий процес починається за 50 днів до дня виборів. Тобто буде, скажімо так, створений певний календарний план виборів, який буде передбачати проведення тих чи інших процедур. Тобто це буде, відповідно, створення відповідних виборчих комісій, буде, відповідно, терміни, які будуть передбачати подання кандидатур на посаду як депутатів, відповідно, до тих сільських рад, які, відповідно, на базі яких створено ОТГ, так і, відповідно, сільських голів. Будуть створюватися комісії, відповідно, будуть також створюватися вони, будуть подаватися кандидатури від політичних партій, від кандидатів. Після того, вибори будуть проводитися депутатів і голів, відповідно, селищних міських рад. Так, ну, в даному випадку, якщо говоримо про Тернопільську область, це сільські голови. Так, і депутати, відповідно, сільських селищних рад. Їх загалом, можна сказати, ви вже назвали, але потрібно сказати, що це не лише одна сільська рада, а ці сільські ради, вони включають в себе ще окремі села. Їх, якщо зачитувати, це, напевно, трошки довгий процес, але приблизно близько 10 сіл, сел буде входити до, відповідно, тих чи інших сільських об'єднаних територіальних громад, які ви назвали в 4 районах, відповідно, нашої області. В нас є коментар, я пропоную зараз послухати про ці 4 громади, і ми повернемося і продовжимо розмову. Нараївська сільська об'єднана громада – це у нас Боржанський район, Вікнянська – це Гусятинський, Млиновецька – це Зборівський район, ну і Великобірківська громада – це і Тернопільський район. Що це за громади? Насправді ці всі громади є не дуже великі, з них всіх фактично тільки Нараївська сільська об'єднана громада більш-менш налічує там в них майже 7 тисяч осіб, яка, ну, скажімо, з натяжкою може відповідати десь параметрам об'єднаної громади. Всі решта громади – це там Вікнянська – 3600 мешканців, Млиновецька – 3300, Великобірківська – 4700. Ну, фактично, це є маленькі громади. І яке майбутнє буде цих громад, ну, наразі поки що говорити важко. Якщо ми візьмемо перспективний план формування території громад, який був оприлюднений нещодавно Міністерством регіонального розвитку, то фактично цих 4 громад в цьому плані немає. План є ще не остаточний, тобто це не означає, що буде так, як, скажімо, прописано в цьому перспективному плані, але десь гіпотетично можна спрогнозувати, що більшість цих громад в перспективі можуть бути приєднані до інших об'єднаних громад, які вже створені на території Тернопільської області. У нас, відповідно, сьогодні по області утворено 49 громад. Це охоплено приблизно 58,3%, майже 60% території області, охоплені об'єднаними територіальними громадами. Відповідно до прийнятого перспективного плану Тернопільської обласної ради, це в 2018 році, десь на початку червня, ми приймали таке рішення. Цим перспективним планом передбачено утворення 59 громад. 19 громад залишаються без змін. 29 громад мають йти на доєднання сіл і селищ до них, і 11 громад мають бути, відповідно до перспективного плану, новоутвореними. На сьогодні ЦВК Центральної виборчої комісії прийнято рішення щодо проведення виборів в 4 грудні цьому році 4 новоутворених громад. Це, по-моєму, Нараївська, Вікнянська, ще 2 громади, це знову утворені. 3 громади буде, відповідно до рішення ЦВК, будуть брати участь, до них будуть доєднуватися села і селища. Тобто таким чином
це буде збільшити відсоток покриття області утвореними громадами. Ну, хотів би подякувати сьогодні активній частині, там, чи активній позиції громади, так, мешканці цієї громади, які вимагали, там, приходили вони з пропозиціями щодо депутатського корпусу Рівненської обласної ради, щодо утворення сьогодні на їхній території громад чи доєднання. Тобто сьогодні активна їхня позиція прийняття рішень сільських і селищних рад. Тобто вони йшли, відповідно, пішли до створення об'єднаних територіальних громад по перспективному плану. Тобто це вже, звичайно, для нас є хорошою річчю. Але шкода, що 4 роки вже проходить реформа, і 4 роки виділявся адміністративний ресурс, тобто для підтримки новоутворених громад, створених громад. І на сьогоднішній день цей час для них втрачений. Отож, перші вибори в ОТГ. Про що варто знати виборцям? Перш за все, потрібно варто знати, чи є вони, звичайно, в списках виборців. Для цього потрібно вже традиційно перевірити себе на сайті Державного реєстру виборців, де, відповідно, зайти, подивитися, ввести свої дані, відповідно, подивитися, чи вони є зареєстрованими, до якої дільниці, от, для того, щоб бути впевнений в тому, щоб прийти, відповідно, на виборчу дільницю і, відповідно, отримати свої бюлетені для голосування. Також варто ж, звичайно, знати кандидатів, які будуть. Я думаю, що оскільки це вибори сільського, селищного голови і депутатів, то переважно всі в селах, всі переважно знають. Так, тобто, відповідно, але все одно потрібно ознайомитися із, відповідно, кандидатами. Я думаю, що в селах, як показує практика, переважна більшість буде самовисуванців. Тобто, представники від політичних партій, я думаю, будуть від таких самих, скажімо, тих, які представлені зараз в парламенті, оскільки для них це буде такий майданчик для того, щоб, можливо, апробувати якісь певні виборчі технології, чи, можливо, взагалі заявити про себе. Особливо це стосується в даному випадку тої партії, яка має монобільшість в парламенті, оскільки вона ще не проходила, скажімо, такий іспит місцевими виборами. Для неї це буде нове. Цікаво буде побачити ці обличчя, тобто за якими взагалі критеріями будуть вони обирати. От. Ну і загалом подивитися на представників від інших політичних партій, що це за люди, що вони собою представляють, які їхні цілі, мета, який в них бекграунд, так? Тобто подивитися, в яких сферах вони працювали. Я думаю, що багато буде балотуватися представників райдержадміністрації, які працюють, які будуть собі, можливо, в рамках, як вже було зазначено, децентралізації, оскільки райдержадміністрації як таких не передбачено, і їх штат буде, відповідно, зменшуватися, скорочуватися, тому, відповідно, якась частина, ми так прогнозуємо, так, вони захочуть перейти або на депутатські посади, або на, відповідно, виконавчі комітети, які будуть створені. А давайте пригадаємо нашим глядачам, за якою системою будуть відбуватися ці вибори. Вибори відбуваються за системою відносної більшості, ну, тобто це звичайна мажоритарна система, так звана. Тобто це говорить про те, що, відповідно, той, хто отримав більшість голосів, що стосується і депутатів, відповідно, в тих ОТГ, які будуть створювати, тобто хто отримує найбільшу кількість голосів, той і, відповідно, виграє вибори на своїх округах. Також варто зазначити, що тут вибори проходять на округах. Тобто, відповідно, виборці будуть голосувати за конкретних осіб, тобто, і, відповідно, тут хто набрав більше, той, відповідно, переможе. Це також стосується і сільських, селищних голів. Хто набрав найбільшу кількість, той, відповідно, і перемагає. Тобто, тут немає такої пропорційної системи, яка стосується міських, там, ОТГ, наприклад, які мають населення більше 90 тисяч. У нас таких немає, так, там передбачена трошки інша процедура, пропорційна так звана система. От, тут, тобто, це система відносної більшості. Хто має фінансувати? Фінансує, відповідно, Центральна виборча комісія виділяє кошти на проведення виборів. Також, відповідно, кожен із кандидатів буде вносити певну грошову заставу. Вона не готова зараз сказати скільки, але це буде відносно невелика сума для, відповідно, кандидатів і для голів. От вона також визначається відповідними документами Центральної виборчої комісії. Ось тому, відповідно, фінансування буде відповідно з Центральної виборчої комісії. Хоча також і буде передбачене фінансування з
я думаю, і з обласного бюджету, оскільки це стосується забезпечення матеріально-технічне забезпечення, частково буде йти від Центральної виборчої комісії, але частково може і покриватися за рахунок обласного і чи, наприклад, районного бюджетів, які були ще відповідно мають кошти для забезпечення. Це що стосується, наприклад, того, що оскільки виборчі комісії створюються переважно в школах, в клубах, там в інших, скажімо, таких інфраструктурних об'єктах, так, тому відповідно це можуть бути витрати, які там пов'язані з такою поточною діяльністю. А це не перші вибори в громадах нашій області. Вже були попередні вибори. Які очікування стосовно якихось недоопрацювань, неточностей, враховуючи досвід минулих виборів, позаминулих виборів ОТГ? Ну, перш за все, я думаю, тут буде на першому місці стояти фахова підготовка як членів виборчої комісії, і що стосується відповідно самої, скажімо, так званої територіальної виборчої комісії, так, тобто ті, які будуть на рівні, скажімо так, ОТГ будуть створені, так, тобто це буде стосуватися їх кадрової, скажімо так, і професійної підготовки. От, а з іншої сторони, це буде також стосуватися і членів дільничних виборчих комісій, які будуть створюватися, наскільки вони будуть знати процедури, які відповідно потрібно виконати як безпосередньо в сам день виборів, які видавати, по яких документах видавати бюлетені. Так, ну хоча ми це вже проходили і пам'ятаємо ці перші рази, коли було питання по ID-картці, так, тобто чи потрібно з собою брати додаток, чи не потрібно, і так далі. Ось я думаю, питання буде щодо взагалі предвиборчої агітації, місць розміщення. Вони мають бути чітко визначені і мають і відповідно мають чітко дотримуватися, але показують вибори, особливо в сільській селищній місцевості, переважно там з цим є в певній мірі проблеми, оскільки розміщення відбувається на стовпах, що є заборонено, на будинках там, бібліотек, шкіл інколи буває, так, там інших таких об'єктах, які відповідно забороняються виборами про безпосередньо профільним законом про місцеві вибори. Ось. Ну і я думаю, що тут буде так само питання до виборців, так, з якими критеріями вони будуть обирати тих чи інших кандидатів, на що вони будуть звертати увагу. Так? Бо ми звикли до того, що вибори до ОТГ, тобто це ми так називаємо. Це більше така господарка, так, тобто це більше комунальні служби, це більше там медицина, освіта. Тобто тут немає якихось таких глобальних речей, так, але все одно ми надіємося, що після створення безпосередньо самих ОТГ будуть приймати стратегічні плани і відповідно будуть рухатися в тому напрямку. Тобто, я думаю, що будуть якісь певні традиційні питання щодо дотримання тих чи інших процедур. Я назву кілька порушень, які були зафіксовані нашими колегами 30 жовтня 2017 року. Зокрема, це були порушення видачі бюлетеня без паспорта, строків ведення агітації, зокрема в Ланвецькій ОТГ. Також були протоколи запаковані неналежним чином при транспортуванні, і також в Ланівцях заходили по двоє людей в кабінки і отримували також смс-повідомлення про те, що можна за 100 гривень віддати свій голос. Так, це було, якщо не помиляюся, чи в Хоростківській ОТГ була така річ. От, ну, тобто це в якійсь мірі традиційні, так? Але я думаю, тут просто питання в тому, що і члени ДВК, і члени територіальної виборчої комісії, вони в якійсь мірі трошки, можливо, я би так сказав, можливо, і розслабляються. Чому? Тому що немає якогось контролю, так? Бо коли ми звикли, що от вибори там президента чи Верховної Ради, тобто маємо там багато спостерігачів. Так, багато спостерігачів, всі контролюють ЗМІ, так. І, а тут вони трошки десь розслабляються, але ми хочемо відразу попередити наших і глядачів, і тих, хто проживає в даних ОТГ, що наша організація буде моніторити. Ми будемо подавати відповідні документи для реєстрації до Центральної виборчої комісії для того, щоб мати своїх офіційних спостерігачів в даних об'єднаних тергромадах. От тому відповідно ми будемо моніторити, звертати увагу і звертатись до тих відповідних органів, можливо, в тому числі і правоохоронних органів, для реагування на ті чи інші порушення. Тобто ми вже можемо очікувати поліс. Також сподіваємося, ОПОРА візьме участь у спостереженні. Ну, я думаю, виборів. Що оскільки вибори проводяться в 86 об'єднаних тергромадах, тобто це все ж таки в кожній області є хоча б бодай одна, дві, три, чотири, а то і більше громад, то я думаю, що організації, які, напевне, можливо, це роблять традиційно, так, будуть також до цього долучатися. Незважаючи на те, що 22 грудня, так, кінець року, але я думаю, що суспільна увага все одно буде до цього прикута. Ще одне важливе питання стосується загальноукраїнських місцевих виборів. Ми знаємо, що планово в жовтні приблизно, так, 20-го року мали би бути вибори. Зараз у грудні ми маємо вибори в громадах 86 по Україні, і
Є така ймовірність, що можуть бути дострокові вибори навесні вже місцеві. Тобто виходить так, що можуть бути ці вибори, які зараз відбудуться 22 грудня, всього лише на кілька місяців. Тобто депутати не встигнуть навіть і якось в курс справи війти, напевно, так? Тут є декілька таких особливостей. Перша особливість в тому, що коли взагалі Верховна Рада прийме відповідно зміни до Конституції, так? Тому що для того, щоб правильно, напевно, це зробити, треба довести процес децентралізації до свого логічного завершення. Так? Тобто прийняти відповідно зміни до Конституції, де відповідно внести зміни щодо існування районів. Так? Ми зараз багато дискусій проводиться, скільки і в Тернопільській області, в тому числі, має бути районів, чи це мають бути райони, чи вже округи, відповідно до нових, скажімо так, запланованого адмінтерустрою. Так? Тобто потрібно, перш за все, це узгодити, прийняти зміни до Конституції, для того, щоб відповідно вже бути на певному якомусь рівні. Так? А потім, відповідно, потрібно прийняти постанови Верховної, якщо вибори плануються дострокові, тобто це, наприклад, чи квітень, чи травень, де хто говорить, 2020 року, Верховна Рада України має прийняти постанови фактично для кожної місцевої ради про проведення виборів. Тобто виборів, знову ж таки, депутатів рад і, відповідно, міських голів. Обласних рад, відповідно, так. Районних, що будуть вибирати? Районних, я думаю, що якщо децентралізація буде завершена в тому, скажімо, вигляді, в якому це планується, то вибори до районних рад також, скоріш за все, будуть, але вже не в такій кількості районів, як це передбачено. Хоча, з іншої сторони, потрібно ще розуміти, як будуть діяти префекти. Так? Бо, в принципі, так, тобто, обласні державні адміністрації, як такі, вони вже не повинні би існувати. Так? Має бути певна префектура, тобто має бути також префект, має бути свій апарат і так далі. Тому тут потрібно дивитися, чи буде завершений процес децентралізації до, наприклад, квітня-травня чи ні. Хоча ми більше схиляємося до думки, все ж таки, що вони будуть в жовтні. Плануємо для того, щоб не спішити, для того, щоб завершити процес децентралізації до кінця, тобто його другий етап, тобто етап створення районів, відповідно, їх укрупнення, зменшення, відповідно, проведення так само до об'єднання тих громад, як вже було сказано, які не є, скажімо, не будуть конкурентно спроможними, так, тобто не будуть спроможними, точніше, так, відповідно до методики. От, тобто потрібно дооб'єднувати ті громади, які маленькі. Так, тому що ми розуміємо, що в перший рік їм дають так звану інфраструктурну субвенцію, так, але потім вони приходять так на свої хліба. Так, тобто, чи витягнуть вони бюджетом своїм невеличким ті витрати, які покладаються на них, так, тому що на них переходять школи, переходить медицина, а це величезні витрати. Так? І тому тут стоїть питання про приєднання тих чи інших громад, маленьких до великих, для того, щоб вони могли бути спроможними, щоб вони могли існувати нормально, щоб в тих ОТГ були дороги, як цього люди зараз хочуть, так? Щоб була нормальна інфраструктура, були ФАПи, були школи, була медицина і так далі. Так? Тобто потрібно щось із цим робити. Ось. Ну і потрібно, мені здається, все ж таки правильно було би вирівняти всіх, тобто одночасно провести вибори в жовтні 2020 року. Тобто планово для тих міських рад ще і тих ОТГ, які були обрані ще в 2015 році, коли в них підходить час, і ті, які створюються зараз. Хоча, з іншої сторони, тут може бути колізія. Чому? Тому що ОТГ, які зараз створюються, вони обираються на 5 років. Так? Тобто, в принципі, по закону їх... Вони обираються на 5 років, і їх це не обмежує. З іншої сторони, тобто передбачені певні випадки, коли можуть бути проведені такі вибори. Так? Тобто це може бути звернення тої чи іншої ОТГ до Верховної Ради з проханням прийняти таку постанову про проведення виборів. Так? Або, наприклад, коли депутати складають мандати. Так? Тобто коли місцева рада не спроможна приймати ті чи інші рішення. Так? Чи, наприклад, з міським головою щось, можливо, стається, так? І потрібно проводити також вибори міського голови, але як окремі вибори. Тобто тут буде в якійсь мірі, може бути колізія, але я думаю, що це буде, знову ж таки, елемент політичної домовленості, коли, щоб всіх зрівняти на один рівень, так? Тобто, оскільки, я думаю, також, що певна частина ОТГ можуть зникнути, тому що вони будуть маленькі, неспроможні. І, тобто, буде логічно, щоб всіх зрівняти одночасно. А якщо вибори будуть дострокові, вони будуть навесні, то за якою виборчою системою вони можуть бути проведені? Вони будуть проведені за тою, який, ну, знову ж таки, бачите, питання виборчого кодексу, так? Тобто, минула Верховна Рада прийняла його, а депутат повернув Верховну Раду із своїми пропозиціями.
позиціями. Тобто, фактично, наклав вето, наскільки нам відомо, на виборчий кодекс. Тому тут, знову ж таки, питання, за яким законом будемо обирати його. Чи за виборчим кодексом, якщо Верховна Рада ще його прийме, враховуючи пропозиції президента, прийме його і президент підпише, чи за законом про місцеві вибори. Якщо говорити про закон про місцеві вибори, то він один з найпрогресивніших з тих виборчих законів, які є, які стосуються президента і Верховної Ради. Тобто він, в принципі, своїй непоганий. Але щодо виборчої системи, то тут діяти така ж фактично виборча система, як це передбачено. Тобто, якщо міста мають більше як 90 тисяч виборців, а там передбачена пропорційна система. Так? Тобто, коли будуть політичні партії, вони формують виборчі списки, так? І виборці голосують. Знову ж таки, яким буде бюлетень? Так, бо є пропозиція про те, що він має бути невеличкий, де виборець буде вписувати лише дві цифри. Так, перша цифра – це номер політичної партії, скажімо так, а друге – це, відповідно, номер кандидата в списку. Так, для того, щоб голосувати. А чи це буде за тою системою, яка є зараз, так, коли міста будуть 50 на 50, тобто 50% – це виборчі списки, 50% – округи. Так, тобто, яким чином? Чи, відповідно, в тих містах, які мають менше 90 тисяч виборців, буде, відповідно, така система, як вже десь було сказано, так, тобто, це виборча система відносної більшості. Так, тобто, ті, хто набирають депутати на своїх округах найбільшу кількість голосів, вони, відповідно, перемагають. Це стосується сільських селищних голів. Тобто, і міських голів також, де, відповідно, є населення менше 90 тисяч виборців. Зміна складу ЦВК якось впливає на ситуацію взагалі? Ми маємо місцеві вибори. А які корективи це вносить? Ну, чесно кажучи, якщо говорити велике питання, якщо говорити про склад ЦВК попередній, на мою думку, він був достатньо професійний. Тому до них питання щодо організації виборів, і ми знаємо, що вони провели і президентські, і парламентські. Я би сказав, що там не було питань як таких організаційних до складу Центральної виборчої комісії. Вони були досить професійними, незважаючи на те, що ми знаємо, вони формуються політичними партіями, які представлені в парламенті. А те, що президент розпустив склад ЦВК достроково, так, оскільки він обирається на 7 років, і Верховна Рада сформувала новий склад ЦВК, відповідно, ті політичні партії, які пройшли, досить поки що рано говорити про професійність діяльності нового складу Центральної виборчої комісії. Хоча ми бачимо, що в ньому є певна кількість членів ЦВК, які були в попередніх, скажімо так, каденціях. Деякі є народні депутати, які представлені від певних політичних партій досить, скажімо, з такою сумнівною десь репутацією, оскільки вони голосували за закони 16 січня, так звані. Але подивимося, оскільки для них місцеві вибори будуть, скажімо, таким випробуванням. Бачимо зараз перші рішення про відшкодування коштів на виборчу кампанію, які вони були. Тобто, одне з перших рішень, які було прийнято новим складом ЦВК. Вони створені новими політичними партіями, тому, відповідно, тут подивимося. Їм потрібно дати якийсь час для прийняття рішень, але я думаю, що рівень професійності буде визначатися їх в виборах. Місцеві вибори – це як один з етапів, але також, можливо, цей склад буде також і вибори до парламенту проводити, і президентські, оскільки на 7 років обрані. Як щодо цих населених пунктів, які до кінця року вже, очевидно, не встигнуть піти на вибори і якимось чином об'єднатися, створити власну громаду? Тобто є певні білі плями на карті нашої області. Що буде з цими населеними пунктами вже в 2020 році? Їх приєднають до тих об'єднаних територіальних громад, які є поруч. Скажімо, вже таким методом адміністративним, можна сказати, так? Тобто, оскільки якщо вони не приєднаються добровільно, чи точніше вже не приєдналися добровільно до будь-якої з ОТГ, чи не створили власну ОТГ, так, то відповідно вони будуть приєднані, скажімо так, примусово до тих чи інших ОТГ, які є сусідніми, так? Тобто, які знаходяться поруч. В Тернопільській області такі є. Так? Ми знаємо, що в деяких районах є взагалі одне село, яке фінансує районний бюджет, так і свій бюджет. На жаль, такі... І адміністрація району тримається на одному селі. Так, так. Тобто такі нонсенси. І ці нонсенси потрібно, звичайно, виправляти. Їх потрібно дооб'єднувати, приєднувати і розуміти, що вони не мають бути заручниками якихось політичних моментів чи політиків взагалі, а вони мають жити своїм життям. І, звичайно, що той стан справ
справ, які зараз є в сільських радах, ті, які не приєднуються, він є в якійсь мірі плачевний, так? Оскільки фактично бюджет працює на заробітну плату 3-4 осіб, які там працюють, все решта вони отримують з району, з області. Це не є зовсім правильно. Так, вони повинні бути спроможними, вони повинні бути приєднаними до тих чи інших громад, які є поруч. Ось, і жити своїм життям, розвиватися так само, як інші, мати свою добротну дорогу, садочки, школи, ФАПи і інші заклади інфраструктури для того, щоб розвиватися. Вони також мають право на розвиток, і люди, які там живуть, я вважаю, не мають бути заручниками будь-яких політичних інтересів політиків. В нас програма вже потрохи завершується. Давайте ще на кінець нагадаємо нашим глядачам, виборцям про те, як потрібно, що потрібно зробити, про що пам'ятати, аби зробити правильний вибір. Хай навіть він буде в кращому випадку на рік. Але все ж, про що важливо пам'ятати нашим виборцям? Перш за все, перевірити себе в списках виборців. Вони повинні, тобто, як я вже зазначав, зайти на Державний реєстр виборців і там, відповідно, ввівши свої дані, там є кабінет виборця, перевірка включення, перевірте себе в списках виборців. По-друге, якщо ви знаєте, що ви в той день не будете, то, відповідно, ви не зможете проголосувати, якщо ви будете в якомусь іншому місці, але ви прописані в своїй громаді. А по-друге, це все ж таки подивитися, чи у вас все добре із паспортом, чи він є, ID-картка, кому потрібно поміняти, встигнути, оскільки є інколи такі випадки, що люди перед виборами починають змінювати ці документи, і потім їм не встигають виготовити, і є ці проблеми. Також уважно дивитися на тих кандидатів, які є в списках, будуть в бюлетенях, точніше, оцінювати їх діяльність, їх професійний рівень, їх рівень менеджерський, організаційний, оскільки, як я вже зазначав, вони обирають собі менеджерів. Так, тобто це не депутати там Верховної Ради, які приймають закони, а це ті менеджери, які будуть їм приймати рішення про будівництво доріг, садочків, шкіл, ремонти і так далі. Тобто люди повинні до цього поставитися відповідально. Я більш як впевнений, що виборці Тернопільської області, вони як завжди активні, вони навіть 22 грудня прийдуть на вибори, оскільки вони розуміють, що це стосується їх селища, їх об'єднаної тергромади. Не там депутата Верховної Ради, який там десь в Києві буде переважно більшість. Їхнього життя. А їхнього, так, це їх життя. Тому ставитись відповідально, виважено, не піддаватися на будь-які провокації, підкупи, не дай Боже, оскільки не дай Боже, підете на це, ви маєте пам'ятати, що ви в якійсь мірі продаєте своє майбутнє. І це також є кримінальна відповідальність. Абсолютно, є кримінальна відповідальність. Як ми радимо, навіть якщо вам будуть пропонувати, не дай Боже, але поділіть, будь ласка, цю суму, наприклад, на 5 років і на 365 днів, і подивіться, за скільки ви продалися за один день. Так, то ви продали свій голос. Але я бажаю кожному зробити свій вибір, бути активним, бути досвідченим, освіченим. І вдало, маємо надію, що ці вибори пройдуть вдало. Дуже вам дякую за цю розмову. Глядачам нашим нагадую, сьогодні ми спілкувалися з Ігорем Процяком, директором Центру суспільних досліджень «Поліс». Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на UA Тернопіль.